Яскрава обкладинка, всередині багато ілюстрацій. Книга гарна, дитяча, однак казки у ній не тільки для дітей. Справді всі вони мають якийсь поштовх від реального життя. І це сучасні історії, і якщо Закарпаття має велике багатство народних казок, то це якраз літературна казка. Літературних казок у нас значно менше, є в нас казки, повісті, а от, власне, казка, як коротка історія, від авторська, у нас їх мало, і радий, що ця книжка поповнить. Однак цього дня читачі мали нагоду познайомитися ще з низкою дитячих книг. Їх 6, видані за кошти обласної програми. Зокрема, книга письменника Дмитра Кишелі «Дідові криниці», юнацьке оповідання «Петрик грушу малював» Миколи Матоли, різьбив майстер «Колисочко» від Лідії Повх. Хатко, тисові пороги, лиш до тебе нас виводять, звідусіль дороги. На перший погляд, це дитячий вірш, але я його писала для кожного свого краянина. Наша хатка – це наше Закарпаття. І оті тисові пороги вже давно змалював Володимир Микита, наприклад, у своїй творчості. Свою збірку поезії презентувала Галина Малик. Каже, вірші для Одарочки написала для дошкільнят та дітей раннього шкільного віку. Авторка розповідає, побувала у Києві на презентації книги. Тож тішить, що твори закарпатських авторів цінують у всій Україні. Інтерес до Закарпаття дуже великий. І в Центральній Україні, вже не кажучи про Схід. Тому що Закарпаття, взагалі, весь наш західний куточок, він настільки оригінальний, настільки неповторний, і настільки в ньому багато того, чого немає більше ніде в світі, що кожного разу, коли мені доводиться презентувати котрусь свою книжку, а у більшості моїх книжок я розповідаю про Закарпаття. Такої кількості дитячих творів за один рік не видавали давно, наголосили під час презентації. Радує, що видання надруковані в межах програми підтримки видання творів місцевих авторів. В загальному протягом року, що минає, за рахунок програми видано 16 книг загальним накладом понад 6 тисяч примірників. Ми навіть попросили збільшити трошки фінансування порівняно із попередньою програмою, тому ми сподіваємося, що і в наступні роки так само будемо виділяти кошти на видавництво ось таких чудових книжок.